Доброго ранку, ми з Оклахоми. Це київський розрізі. Хочу спробувати, хоча по ідеї я не повинна його їсти, але хочу все ж таки спробувати. Готувала до півночі, треба ж зрозуміти, що приготувала. Звісно, що хвастаться. Там інше слово. Теж на ге. Не треба, але було дуже смачно. Мені сподобалося. Прикольно. Так що я думаю, може я понесу з собою на волонтерство. Пригощу людей. Добре, поїхали. Нам на 9, я мабуть все ж таки трошечки запізнюся, але я їду. Яшик з Джульєтою в хаті за головних. Я Джульєті надала завдання позамітати та скласти чистий посуд. Бо я вчора мила. І досі в мене раковина посуду. Бо після того, що я перемила купу, в мене ще там. Я зробила купу. Коли ти готуєш, треба щось робити з посудомойкою. Я вже дивилася на деякі на продаж. Все, всьому свій час. Розберемось. Добре, їдемо. Їжа ззади мене. Я сьогодні як везла Скарлет до школи, і я так чула, що вона там розсипалася деяка їжа. Я сподіваюся, що все добре. Якось ми так з Гейбом запакували, що, мабуть, не найкращим образом. От їдемо. Все помістилося отак. Looks great. Yeah. Definitely kids like even need it. А так ми, бачите, тут ще одну контейнер ми запакували, він вже відвозе. Ой-ой! Він нам показав ще один склад, з Лілією ми ходили, дивилися. Так що він тут розповідав, як вони це перебирають, кому що. Каже, деякі речі, які вже срік годності проходять, вони віддають ветеринарам. Що ми сьогодні робимо? Виявляється, не пакуємо саму вантажівку, а пакуємо коробки. Оце все, отакі коробки, і ми оце сюди їх складуємо. Сьогодні ще вантажівка не приходить. Звуки? Не знаю, вибачаюсь. Так, я вже їду додому. Працювали дуже, дуже гарно пропрацювали. Але чоловік, який типу організував цю зустріч, він нам не дав нормальної інформації, невірна. Я думала, що ми сьогодні будемо прямо в контейнер пакувати. Виявилося, що сьогодні ми просто готувалися до контейнера. Тому що коли ми будемо пакувати контейнер, у нас буде 2 години. А після 2 годин нам треба буде платити гроші. Немаленькі за екстра години. Так що ми сьогодні цю всю їжу пакували в коробки. Ці коробки пакували разом. Пакували ліжка такі для шпиталей. Туди коробки зверху. Ну, коротше, робили такі горки. Все не доробили. Будемо ще в суботу зустрічатися і доробляти. Так що. А про тортик. Пригостила я тортиком, всім сподобалось. Цей чоловік, що американець, що головний там. У мене десь чверть залишалося. Він каже, а ти з собою це береш? Я кажу, а ви хочете залишити? Я залишу. Так, хочу. Я хочу своїй жінці дати, щоб і сказати, що коли ти мені даш рецепт, щоб вона мені приготувала. Я кажу, добре. В мене ще одна дівчина замовила київський торт на четвер. Дуже їй сподобалось. Так що, ура!
Так що додам я це до свого меню. Мені дійсно теж сподобалось. Мені треба перевірити всі свої повідомлення, бо в мене телефон здох, тому я вам не знімала. Потім цей чоловік, він знайшов зарядку для моєго телефону, і телефон просто лежав у офісі. Щось мені жарко. Я згадала, що в мене не каплі води нема, так що я заїхала в Sam's Club. Тут я купила кроссани, ну ви зрозуміли, да? Що з молоком це не закінчилось. Печиво, тут два T-bone стейка, тут в мене отака свинина, гриль зроблена, огірки. Тут я купила стейки, креветки і омари на завтра, на святкову вечерю. Тут в мене помідорки, тут горішки, тут в мене спаржа, вершки, молоко, картопля і масло. Просто капець. Нібито нічого так не робили. Ми таскали коробки туди-сюди. Я думаю, це то, що ще до півдругої я не спала. І приїхала перевірити, приїхала на парковку Sam's Club'а, сиджу, перевіряю всі повідомлення, що я отримала. І просто не хотіла вставати з крісла і йти до крамниці. Я думаю, якщо я зараз доїду додому, я буду ніяка, треба якийсь буст. Бо ще треба робити вдома. Ще є свої відповідальності, а серію я для вас взагалі не робила. А є достатньо матеріалу за вчора, але просто не було часу. Так, їду забирати Гейба, бо я забирала його з тринкою. Він такий заходив в машину, я кажу, ну що, тест зробив? Кажу, ні. Я кажу, іди! Її, мабуть, в школі немає. Кажу, які немає в школі? Вона сказала, або ти робиш це в обід, або ти... або ти робиш це після школи. А в мене робота. Я дивлюсь, ну що? Ну що? Все, працює він. Короче, пішов, добре. Каже, я відміню. Так що, він зробив свій тест, я пішла його забирати. Блін, я так щось така втомлена, капець! Я не очікувала, що я так втомлюся. Так сіла, я б ще заснула. А нам ще треба так фандуїти. Вибивають, а одна людина посередині. І дивіться, який м'яч. Чека. Пропустила. Я не те, що пропустила, я просто навіть не подумала, що треба зняти. Але Джашечек написав своє ім'я на валентинках. Тринка своє, так що ми вже готові. Оце кулючик, слава Богу, маленький для Джашика. І у тринки 24 штуки. Так що все зроблено, готово. Так, це наступний ранок. Вже дітей збросила. Я приїхала до крамниці. Треба купити фарш. Вчора ввечері ліпила пельмені, тісто залишилося, а фарш вже весь використала, так що хочу доліпити. Джасик! Хай, Джасі!
What day is today? Valentine's Day? Did you get your Valentine's? Yeah? Are you going to a party? Yes. Так, валентинки взяли. Всіх з ним закоханих, хто святкує, хто не святкує. Всіх все одне вітаю. Робимо свята собі. У нас такий день, не дуже святкова погода. Дощик іде. Намочилися ми. Так що, розігріваємо машину і їдемо до садочку. Так. Yes. Hurry up. You put it into your friends. Read the names? No. No, you need to open. Get the Valentine's and put it in a... For each person. You need to read names. Put for Clara. Where's Clara? Put it in. Right here. That's hers. Uh-huh. Good job. All right. Так, я... Рахуючи з вчора, вже наліпила 220 пельменей. Чесно кажучи, вже задовбалася. У мене тут трохи тіста осталося, ще фарш остався. Я залишився, я кажу, Джуліет, хоч я чебурі якісь зроблю? Каже, ні, не хочу. Так що прийдеться ще ліпити. Ну, у мене дуже трішки залишилося. Це ще одну таку зроблю і досить. Коротше, знаєте, що я роблю? Я їду до школи. Гейб мені пише, мама, ти не можеш замовити, використовуй мою картку, ти не можеш замовити стільки там пиці, туди-сюди, потім... Ні, коротше, не хвилюйся, я сам все замовив, воно прийде до хати, а ти привези до школи. Коротше, приїжджає дівчина, привезла мені тут три пиці, ще коробку якихось булочок, дволітрову бутилку кока-коли, купу соуса. Я пишу, ти скільки людей годуєш? Каже, свій клас. Святкують. Подекорували, дивіться, гарно. Що я знімала останнє, Гейбу я пиццю привезла. Їду вже за Джашиком. Будемо дивитися, що він там собі назбирав. Якщо він не з'їсть по дорозі додому всі ті цукерки. Вітер сьогодні прям скажений. На сьогодні день сміття, коли забирають. Сміттєві ящики ці по всім вулицям попадали, вітер їх поздував. Тільки що один посеред дороги, треба було їхати навкруги. Ну, коротше, я бачу, що мене якусь гілку знесло теж дома. І вже частини нашого даху, оце, ну, черепиця, вона там трошки по-іншому. Набагато легше, ніж черепиця. Зриває з криші. Зриває з даху. Капець. Джасі, did you have a good time? Did you get a bunch of valentines? Yeah. Did you have a party? Did you have cupcakes? Or cookies? Cupcakes. Cupcakes? Were they red or pink? Purple and pink and white. Purple, red and pink? Wow! Which one did you have? No. No? No, they were purple and pink and white. Oh, and which one did you have? Pink. Pink one? Awesome. Was it delicious? Good. Мабуть, добре він святкував сьогодні, дивіться. Втомився хлопець. Дивіться, цю штуку знесло з даху. Антоні вже казав, що майже час міняти. Ой,
Так, почалося. О, that's a cute straw. Короче, будуть показувати один одному свої, то що сьогодні поназбирали. Які смаколики. Тринка прийшла і вітає Ромео з Днем Валентина. Такі смішні. I think there was candy in it. It's probably for love. Працювати над вечерею. Тут у мене буде картопля. Як бачите, я її зварю, зіб'ю в пюре і хочу потім трохи приготувати її в духовці, запекти. Тут я буду підготовлювати хвости наших омарів. Я це все розріжу отак посередині. І це буде змазуватися маслом. Я вже розтопила от масло. І з приправами. Думаю, часник і все, що знайду у себе в саду. Яке ще... Що ще вижило? Вижило в мене базилік. Це точно бачила трохи тім'яну. Сподіваюсь, що в мене ще є цибуля шніт. Якщо ні, так ні. Буду... Додам щось сухе. Розкрила. Трошки надламала, щоб м'ясо було доступно для тепла, для гори, для запікання. Так, наступний крок в мене тут стейки. Бачите, майже сердечко. Т-бон стейки наш улюблений. Так як цього буде достатньо для всіх, щоб потрошки для кожного, тому що, кажу, у нас буде інше. Такі серденька. Дві креветки на кожна серденька, в мене їх шість. Ну так, по приколу. Я думаю, у нас і так багато їжі, але по приколу. Декорація. Скажіть. Діти прийшли, каже, яка гидота, каже. Wait. I'm making hearts out of them. Can I have one? Yeah, I'm making it for you. It's my birthday. Give me a hug, Mom. All right, I'll give you a hug. Я думаю, ви зрозуміли, що я тут намагаюся серденьки робити з цих кресант булочок. Ну, щось получиться. Діти одобрили поки що. Але про стейк Джоші каже, я не буду це їсти, там приправи. Я кажу, дурень ти маленький, там завжди приправи. Він каже, та? Я говорю, да. Воно буде виглядати по-іншому. Я кажу, буде виглядати як завжди. А, ну тоді я буду їсти. Ой, ну а оце це просто гидота для них. Спаржа. Картопля. Я тут намагалася серденько робити дизайн. От наші красені. Це баклажани. Теж серденько, бачите? Тут серденько. І тут майже серденько. О, готові. Почекайте, зараз всі сядемо. Як бачите, сьогодні я їм, як нібито завтра не буде завтра. Всім смачного, хто їсть, насолоджуйтесь зі святом. Джулієта йде до Софії. Мені там буде мати дружеський день Валентина з іграми, фондю. Вже майже 9. Так, сьогодні у мене от такі квіточки. Також у мене з молодшими є. У молодших от такі балуни. Ай, якось. You are Jossam. Це от такому хлопчику маленькому. У мене от таке серденько. І от така зірочка нашої Trinity. Чашик захвилювався, що його балуни взяли. Мама тут намагається декорацію зробити.
А я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, перегляд, перегляд реклами, вашу підписку, полюбляйки, коментарі. Дуже за все дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч. Бабай.